Темпи вакцинації від ковіду серед підлітків поки що не вражають. Повний курс щеплення пройшли менше ніж 500 мешканців Одещини віком від 12 до 17 років. Хоча є одна важлива обставина – імунізація школярів стартувала наприкінці жовтня, а тому робити проміжні висновки щодо вакцинальної кампанії дітей ще зарано. Зазначу, що в Одесі батьки більш рішуче ставляться до щеплення своїх дітей, аніж за межами обласного центру. У нас вікова група від 12 до 17 років по області складає 149 435 осіб. За цей час активно провакциновані в листопаді. Почалася ця процедура з другої половини жовтня. На сьогоднішній день першу дозу отримали 1400. Перших доз введено, що складає 0,93%. А повністю вакциновано 474 дітей.